І так, ми вирушаємо в нову подорож Європою. У наступні 18 днів ми будемо жити в нашому авто. З собою у нас валіза, 2 штуки, столик, газова плита, кастрюля, маленький стільчик, занадто маленький, шляпка, ну і звичайно ми. Хто вперше на каналі, знайомтесь, Андрій і Настя. Поїхали! Виїхали ми з Дюссельдорфу і тримали курс на південний захід Німеччини. Погодою нас тут не здивуєш, змінюється 20 разів на день. Ми трішки запізно виїхали, тому вже в дорозі шукали місце для ночівлі. Але, як завжди вранці, нам стало відомо, в якому прекрасному місті ми зупинились. Після того, як ми поснідали, Настя нарешті вмовила мене скупатись гуляка. Спакувались і вирушили в дорогу. Менш ніж за годину рівнину місцевість Німеччини змінила гірська Швейцарія. У Швейцарії ми були вперше, тому зупинялись в кожному місці, де була можливість, щоб помилуватись краєвидами. Але через 3 таких зупинки зрозуміли, що з такими темпами далеко не заїдемо. Ще перед поїздкою я відмітив усі точки, які точно потрібно відвідати. Координати будуть в описі під відео. Як бачите, план не спрацював. Це через 30 хвилин від попередньої локації. Але ми просто не могли тут не стати. Ця кришталево чиста вода озер Швейцарії – це щось неймовірне. Ще годинка в дорозі, і ми потрапляємо в мальовниче село Лаутербрунен з водоспадом Штауббах. Запаркувалися, але всюди заборонена ночівля. Швейцарія неймовірна, дуже гарно, боже, як я скучила за горами, ну така вже краса. І тут живуть зайчики. Вони такі милі і хороші, людей не бояться. І ми зараз підемо, десь погуляємо і будемо далі їхати, а немає інтернету, не знаємо, де будемо ночувати. Ми в такому гарному місці, і тут просто таке кладовище, кольорове, гарне. Тут можна і похоронитися. А ти не хотіла? А я хотіла, щоб мене спалили. Не як відьму, коли помру. Нехай нещастя і незгоди не роблять вам в житті погоди. Висота цього водоспаду 297 метрів, але ми були трошечки нижче. Дуже гарно. Світло в тунелі вимикається о 8 годині вечора, якраз саме тоді, коли не треба. Річка називається Штауббах, а це Штауббах-водоспад. Йдемо в нікуди. Швейцарія – це країна, де не можна десь так просто ночувати, як ми. А ще в нас немає інтернету, і ми не можемо нормально подивитися, місцину якусь знайти. Ми хочемо спати. Андрій трошки більше хоче спати, бо я спала в дорозі. Думаємо про хороше. Ми дуже гарно переночували. Ночували в кемпінгу.
Просто вночі їхали і розуміємо, що немає де стати, бо всюди гори, всюди якісь будівлі, немає взагалі де стати. Але бачимо, є показники, що кемпінги є 1, 2, 3, 4, коротше, їх тут багато. Заїхали в один, але було вже занадто пізно, вже було після 11 години вечора. На щастя, ще ходив один охоронець, який не знається в цінах. Не знається зовсім. Вийшло 28 фунтів, заплатили 30 євро 40 центів. Євро також взяли. Бо франків в нас немає, все одно вибору Взагалі. немає. Але от що хочу сказати про враження про Швейцарію. Саме через те, що не можна ночувати і якось так все ось тут дуже сильно відчуваються ці правила і обмеження. Якось так трошечки непривітно. І хочеться дійсно поїхати вже швидше звідси і такі, о, ну все, добре, ми були в Швейцарії, там було класно, все. Але головне, що ми вже виїхали. Після сніданку ми виїхали до наступної запланованої точки. Це озеро Брієнт з казково-бірюзовою водою та неймовірним виглядом на засніжені Альпи. У нас такі пригоди. Як бачите, я за кермом була. Сіла буквально на хвилинку, щоб Андрій зняв гарний кадр біля цього прекрасного озера. І що ви думаєте, тут гори. І ми поїхали. Зв'язок втратився. Тут небагато таких кишень, куди можна заїхати, стати. Я розверталась посередині дороги. Вузенький. Капець. Але коли ми приїхали назад, то квадрик вже приземлився і сів якраз тут в кишені, не на дорозі. Я не знаю, це якесь чудо. Киць, скажи дякую. Дякую, це реально чудо. Я не очікував, що він сяде прямо там, де ми взлітали. Настільки Це взагалі. чітко, точно там. Тут коли заходиш, то камінці, і того багато людей купаються прямо у взутті. Написано «Купайтеся на власний страх і ризик». Тому що тут такі хвилі, камінці. Але ж така краса. Ми ще не знаємо, чи будемо купатись. Зараз спробуємо воду поближче. Я її, правда, вже частково спробувала. Але так гарно, так приємно і ніякого моря навіть не треба. Розумію людей, які їздять в Швейцарію на озера. Is it only me? Do you feel I'm sinking? Trying desperately. Something changed here. You don't see it, but I can feel it everywhere. It's funny how things change in an instant. Doesn't take much thinking, but everyone can feel the air. Do you know I'm fading from you? I can't say it, I hate the truth. Boy. Накупавшись, ми вирушили в дорогу. Наступною запланованою точкою було Монако. Найкоротший шлях пролягав через Альпи, і щоб перетнути гірський хребет, потрібно було піднятися на нього серпантином. Але це було однозначно того варто. Ну це дивовижно. Дуже неочікувано було сюди потрапити, бо ми сюди не планували. На дамбі це дійсно щось таке мощне. Завжди дивишся ті фільми, і це щось таке грандіозне, якесь нереальне, а тут ось ми. Дуже холодно і дуже вітряно. 1800 метрів висоти. А тільки що побачили жінку з України, вони стали, в них перегрівся, акумулятор, щось там перегрілося. Господи, це він так підтримує цього велосипедиста, боже, бідненький. Чим вище ми підіймались, тим холодніше і вітряніше ставало. По дорозі наверх нам трапились ще 3 таких дамби. І не зняти це я просто не міг. Underwater, there's no room to breathe in. Getting colder. I'm a fighter, but I've lost the will to. I'm so much smaller. Дуже гарно, але дуже холодно. Дуже гарно. Така висота 2100 метрів. І там навіть ще вище є дороги і машини стоять. І от нарешті ми дістались перевалу.
який виявився кордоном Швейцарії та Італії. Це місце виглядало ніби якийсь кадр з фільму. І ми не могли повірити, що бачимо це на власні очі. Це, мабуть, місце номер 1 у моєму списку топ-місць на сьогодні. Як би сильно нам не хотілося побути там ще трішки, ми змушені були їхати далі, в пошуку підходящого місця для ночівлі. А це означало, що нам точно потрібно проїхати гірську місцевість. Зробивши всі ранкові справи, ми вирушили в дорогу. Італію ми проїхали автобаном майже без зупинок. 320 кілометрів і ми потрапляємо у Монако. Things changing instant. Doesn't take much thinking, but everyone can feel the air. Do you know I'm fading from you? I can't say it. I hate the truth. Boy. Ось ми в Монте-Карло, в Монако. Ніколи не думала, що сюди потраплю, а потім побачила раз рекламу в Deutsche Bahn в метро, що Монако можна обійти щось там за 50 хвилин чи щось таке. І я так зацікавилась, а виявилось, що це взагалі зовсім інша країна, і мені здається, королівство. Точніше, князівство, де діючий голова держави – князь. Територія дійсно зовсім маленька, всього 2 кілометри квадратних. Країна розширює територію, засипаючи прибережні води. I was a lonely silhouette, needed somebody to show the way. Yeah, I was a heartbeat with no sound till you came around. А в цій церкві одружувався перший правитель князівства, який народився у ньому. You were the only thing I needed. Then we got older, but we stayed the same. Swear that we never lost the flame. Нам вистачило близько 3 годин, щоб побачити майже все. Підсумовуючи наші враження, сюди треба їхати точно не одразу після Швейцарії і одразу йти до палацу принца, тому що тут дійсно гарно, вигляд на все місто, навіть не треба дрон запускати, а тут і не можна, на жаль. Гарно, але дуже спекотно, хоча всього-навсього було 31 градус, це насправді небагато, буває і гірше. Але чогось нам було тут важко, якось мало повітря. В принципі, симпатично, але, напевно, все-таки Монако переоцінене. Like a symphony of our memories. Oh. Нарешті, ми біля моречка, Лігурійське море чекає нас. А воно вже тут, що тут? Ми вже приїхали, запаркувалися, дуже класне місце. Там є туалет, тут є смітники, там навіть є парк розваг, якщо комусь мало адреналіну. Видно всю Ніццу, настільки гарно. І видно, як сідають літаки. Таке чудо. Ми вже зібрали з собою сумочку і підемо відпочивати на пляж. Так класно. Нарешті. Цікавий день. Don't you ever slip away. Oh, nostalgia. Like a symphony of our memories. Oh. Ми зупинились у цьому чудовому місці біля самого моря на 2 ночі. Це була ідеальна локація для нас, так як є туалет, душ, смітники і головне, не так багато людей. Ми мали змогу трохи поплавати з маскою, але більшу частину часу просто насолоджувалися атмосферою. А далі на нас чекали Кани. Got drunk off your lie, and I lost myself again. You hit just like a drug. This time I won't let you in. Це відоме курортне місто на Лазурному узбережжі з багатою історією та неповторною атмосферою. Кани зачаровують своїми краєвидами, елегантними набережними та всесвітньо відомими кінофестивалями. Але перше, що треба зробити, як каже Настя, В першу чергу ми приїхали поїсти.
Тут такі офіціанти активні, такі бігають, шуршать, такі ось все нам стільчик принесли для сумок. Як, кстати, як в серіалі цьому «Емілі в Парижі». Теж для сумки спеціально принесли. От, якось так двіжово, тут бомж лежить, щось стоне. Вони там мають щось завести, вони його посадили, щоб не мішав. Офіціанти в різному одягнені, такі всі ла-ла-ла-ла-ла. Ну, класно взагалі. Атмосферно. Ми взяли меню 19 євро. Туди йде перше, друге і десерт. Ми ще взяли коктейльчик і колу. Я їм смачно. Ось тут проводиться кінофестиваль в Каннах, червона доріжка, люди геть в чергу стоять сфоткатися. І тут є така рамочка, і люди фоткаються в рамочці, а ми їм не даємо, бо ми тут ходимо. Обов'язково завітайте сюди, коли будете в Каннах. Саме тут світові знаменитості залишають відбитки своїх долонь. Ми вже виїхали з Канн. Це прекрасне місто. Я хочу там жити. Там дуже гарні будівлі, по-простому розкішні, гарні, не вичурні, нічого зайвого. На вулиці спека, ми їдемо, нам в машині показує 32, 33. Ми проїжджаємо місто, пише плюс 37. Наступною зупинкою нашої подорожі стала вражаюча Вердонська ущелина, шлях до якої пролягав через густі ліси та бурхливі гірські річки. Хоч від Канн до неї всього близько 130 кілометрів, серпантини та вузенькі мости значно подовжили наш маршрут. І ми втратили понад 3 години на дорогу. Однак до заходу сонця нам усе ж вдалося трохи політати дроном і захопити неймовірні краєвиди. Ми приїхали до цієї ущелини, до одного з місць, де можна встати і подивитися. Я підійшла, в мене просто мурашки. Я зараз це згадую це відчуття, в мене знову мурашки. Така відчувається сила, от дивишся сюди і кажеться, що це вже високо, достатньо. А там просто, я не можу розказувати, в мене мурашки. Це просто якесь таке враження. Називається Вердонська ущелина. Є кілька точок, ми ще зараз поїдемо далі, але, на жаль, сонце вже зійшло, але Андрій встиг вже квадриком трошки познімати. Бо цей масштаб не передати словами, емоціями, я не знаю. Ну, в мене таке, напевно, перший раз таке оце відчуття. Капець. Просто подивіться. Це природа, оце взагалі гарніше за будь-яку архітектуру і творіння людське. Та я сам просто в шоці такому, я як квадрика піднімав вверх, то взагалі це щось неймовірне просто. Хочеться 5 хвилин кожних ставати і знімати. Словами не передати. Приїжджайте. Я вже зробила купу фоток, відео, але жодне відео не передасть цю масштабність цих емоцій. І від жодного відео не буде таких мурашок, от як зараз в мене. Так що подорожуйте, витрачайте життя класно. Починає вже сутеніти, і нам ще треба знайти безпечне місце для ночівлі. А в темряві це завдання не з легких, особливо в горах і у незнайомій місцевості. Ми їхали далі, і хоча було темно, атмосфера гір нас захопила. Зрештою, ми вирішили зупинитися прямо біля скель і піднятися трохи вище по схилах. В тиші ми обережно карабкались вверх по каміннях і захоплювались вигляду, який нам відкривався з висоти. І раптом почули звук, який ні з чим не сплутаєш. Наче величезна скеля почала відколюватися. Там сипляться каміння. Бля. Боже. Валим звідси. Капець. Може ж сюди? Воно ж кудись має долетіти. Боже.
Цей звук був настільки глибокий, неповторний і небезпечний, що він став одним із найбільш вражаючих моментів у цій подорожі. А можливо, поки що і в усьому житті. Цього разу ми ночували в кемпінгу, так як всюди були знаки заборони ночівлі. Приїхали пізно, рецепція вже не працювала, тому ми стали, де було вільно. Як потім виявилось, на місце 2 мотоциклістів, які нам дозволили залишитись. Я ходив сьогодні на рецепцію. Там був хлопець, який розмовляв тільки англійською. Вже добре, але я вже забув всю англійську, навіть яку знав. Даю йому 20 євро, а він каже, ні, тільки коли будете ночувати, ми вам місце виділяємо. Якщо ви тут так приїхали, то можете нічого взагалі не платити. І ми вже на цій території півдня і так і не платили. Хоча я і пояснив йому, що ми вже тут сьогодні ночували. Ну, нас влаштовує. Правила є правила. Ми зараз вже прийшли до озера, яке знаходиться біля ущелини, біля якого ми ночували, але в кемпінгу. Виїхали з кемпінга, гроші в нас так і не взяли. Водичка дуже приємна, тепла, але багато людей. І тут такий добрий всі бізнес роблять, багато каяків, лодочок, катамаранів. Сьогодні ця парковка повністю забита машинами, і тут такий вже двіж. Ну прям туристичне місце, дуже симпатично. Але коли заходиш, то мілина, і того при березі не дуже гарна водичка, не дуже прозора. Але загалом місце класне. Гори, і класно, що можна покататися на лодочці. Такі туристичні місця націлені на заробіток. Зазвичай все якось так гарно, доглянуто, акуратно для людей і все, щоб нічого не заважало. А тут прям ларьочки, якісь там, тут навіть туалет з душами платний, ну таке щось. Але хай буде. Ми залізли в воду, взагалі не остинули і вже і все, будемо далі їхати. Ми їхали цілий день і приїхали. З одної сторони лиман, а там море. Цілий день була така спека 38 градусів. І ми жарились навіть в машині з кондиціонером, бо сонце постійно ліпило, так світило. А зараз ми вже замерзли, бо тут такий вітруган. Балкан не штормить. Це не Балкани, це наша цитата. Ну реально така погода, як в Чорногорії, коли ми були. Там аж машину трусило так по сторонах. Але бачиш, ми цілий день такі, боже, як жарко, так жарко. Будь ласка. До речі, ми заїхали на парковку, і я вже бачу здалека якийсь заборонений знак. І я вже думала, що кемпінги також заборонені, але ні, це просто далі, вже до самого пляжу, проїзд заборонено. Зараз подивимося, як тут, розвідаємо обстановку. Тапочки не можна просто так лишати, бо полетять. Ой, такий сильний вітер, і цей пісок віз по ногах. А він трохи не пісочний, а камінцевий. Вау! Ну, водичка дуже чиста. Але бачу там щось. Напевно, водорослі чи камінці. Ну, реально пісок так лупить по ногах. Неприємно. Боже, як боляче. Коротше, ми поняли, сьогодні ми купатися не будемо. На добраніч. Їсти, певно, теж не будемо готувати.
Добрий раночок. Бонжур, мадам, месьє. Ми дуже гарно виспались, прекрасно було спати, такий вітер, прохолодно. Правда, вночі заїжджали жандарми на парковку, зробили коло, подивилися. Махнули головою. А мені видно не було. Бонсуа. Ми тут ще годинку побудемо і рухаємося в напрямку Андори. У нас попереду Іспанія, до кордону 130 кілометрів, здається. Тут дуже гарний пляж, бо заходиш в море і довгий час по коліна, нормально, чистенько, водичка прозора, прохолодна, нарешті освіжаюча. І вже незвично на морі відчувати холод. Багато людей з собачками, дуже приємно, класно. Дорога до Андори у нас зайняла близько 8 годин, але картинка за вікном змінювалась так швидко, що ми і не помітили, як пролетів час. На півшляху ми зупинилися пообідати у, здавалося би, звичайній придорожній кав'ярні і були приголомшені від захоплюючого вигляду з тераси. Гірський пейзаж додав ще більше смаку їжі. Дорогою ми набрали чистої джерельної води, і ось нарешті ми в Андорі, цій маленькій, але неймовірно мальовничій країні, що прихована серед величних Піренеїв. Її гори і природа заворожують з першого погляду. Ми піднялися на оглядовий майданчик, оскільки не мали сил блукати містом після довгого шляху. Втома від дороги, а ще й підйом на скелі заради кращих кадрів для фото та відео зробили своє. Але ці краєвиди були точно того варті. Ми в Андорі. Ми проїхали всю столицю, приїхали на це місце, щоб побачити це все зверху. Багато зеленого, і люди живуть внизу, на цих горах, якось таке класне розташування. Що я хочу сказати, в Андорі дуже багато всякої живності і дуже гігантські мурахи. Вони якісь чорнобильські, я не знаю, як вони сюди добралися від нас. Трошки страшно. Ми тільки заїхали, до нас вже застрибнули коники-стрибунці, чи саранча, чи що, це стрикози почали об нас битися. Перше, що кидається в очі, те, що будиночки тут такі з камінців і коричневого дерева. В принципі, так само, як в тій частині Іспанії, яку ми вже проїхали. Так цікаво, що ми заїхали в Іспанію, потім виїхали з Іспанії в Андору, і потім знов їдемо в Іспанію. Я кажу Андрію, то що, можна казати, що ми 2 рази були в Іспанії? Ну, виходить, да. І все будується, дуже багато будівництв, багато кранів, все розбудовується. І хоча ми читали, що це місто старе, ну не знаю, все будується. І кажу, ну перед цим було б зовсім пусте. В Андорі нижчі ціни, ніж в багатьох країнах Європи. Це ми побачили вже на заправці, але в супермаркет ми, напевно, не будемо заходити, щоб вже не затримуватися тут так довго. Бо нам ще треба сьогодні доїхати кудись в Іспанії. Вже у темряві ми намагались знайти нормальне місце для ночівлі, але, як бачите, маємо те, що маємо. Спали біля траси у полі серед бур'янів. І все одно виспались. Кілька годин дороги, і от ми у Барселоні. Хоча вигляд з нашого номера більше нагадував мексиканську в'язницю. Ми заселилися в готель, нарешті взяли в центрі, що можна просто вийти, одразу гарно гуляти, нікуди не добиратися. Поставили машину на парковку на цілий день, здається, 20 євро буде. Недалеко від готелю, нормально. Замовили собі їсточки, замовили всякі їхні традиційні штуки. Хотіла спробувати омлет з картоплею, зараз спробуємо рибку цю таку, що просто береш і гризеш.
хотіла спробувати, пробуй. Гризеться. І що я вже зрозуміла, що головне спочатку добре поїсти, потім все буде подобатися. Але що цікаво, що тут дуже гарно і взагалі ніяке Монако там не зрівняється. Я не знаю, кому Монако подобається, але тут просто прекрасно. Crowded places, feel it sinking in. Lonely faces, say you need a friend. No matter the distance, I will always be there. No more inhibition, I'll show you again. Що ми вже зрозуміли на 8-й день нашої подорожі, те, що втома дуже накопилася і морально, і фізично. Відпочивати дуже потрібно, і ми зняли готель, і це, напевно, найкраще рішення за всю нашу подорож. You've been lost and alone in the city lights I know. Getting hot, feeling low, and it's out of your control. Тут такі вузесенькі, затишні вулички трошки нагадує Венецію, навіть не трошки. І таке враження, ніби взагалі немає пустого вільного місця. І на карті так само, в принципі, видно, що все заповнено будиночками. І так рівнесенько і класно. Ми зараз йдемо кудись на площу основну, і там знаходяться найбільш якісь видатні гарні місця. You should know that I won't leave you. I'll stay beside you. I'm never letting you go. You've been lost and alone in the city lights I know. But I will guide you home. Це найважливіша площа Барселони. Тут знаходиться мерія і всі важливі люди. Ось видно, охороняють. Що тут вибирати, якісь місця, тут всі будівлі гарні. Подивитись туди, там вже видно якісь собори, якісь замки. Краса, тут куди не роззирнися, все якісь купола, якісь такі ці фіраночки, гарні кольори. І це взагалі так все не в напряг. От що мені тут подобається, що тут дійсно така ця краса, просто така істина. А в Монако мені не сподобалося. Я просто досі дивуюсь, ну як це Монако таке розпіарене, таке відоме місце, хоча подивіться сюди, подивіться на Монако. Fight your battles, always by yourself. In the shadows, hear you cry for help. No matter the distance, I will always be there. No more inhibitions, I'll show you again. Мене просили спитатися, а що тут легалізований канабіс? Цікаво. You've been lost and alone in the city lights I know. I know. Getting hot, feeling low, and it's out of your control. You should know that I won't leave you. I'll stay beside you. I'm never letting you go. You've been lost and alone in the city lights I know. But I will guide you home. І от нарешті ми потрапляємо до найвизначнішої пам'ятки Барселони – Саграда Фамілія. Будівництво базиліки розпочалося ще у 1882 році і триває досі, що робить її однією з найдовгобудовніших споруд світу. Будівля вражає, тут дуже багато молоді і всі такі активні, кричать, веселяться. Але ми вже зрозуміли, що Кьольнський собор все-таки вищий. З цієї сторони базиліка також цікаво виглядає. Андрій каже, що вона ніби з піску зроблена. І зверху водичкою наляли. Сьогодні ми вже побачили все, що планували. Дуже гарно, дуже задоволені, втомлені. Дуже класно, що ми пішли саме ввечері гуляти, побачили місцевий колорит, як люди відпочивають, гуляють. Тут дуже гарні жінки, такі красиві, гарно одягнені, такі, як ми любимо. Класно, сподобалось. Барселона супер. Можливо, завтра в нас ще будуть якісь місця, наприклад, гора Монжуїк, якщо я не помиляюсь правильно, але це не точно.
Чоловіки всі підходять, так дивляться, що це там знімається, так заглядають аж. І всі хочуть попасти в камеру. Manito de mi corazón que hay en tu sabrás que me estoy muriendo. Ми думаємо, хто це вулиці миє, а це вони десь зверху автоматично поливаються. І думаємо, як така плиточка гарна, чистенька, блискуча. Андрій всюди ходить з камерою, ж знімає, але тільки в Барселоні всі хочуть знятися. Manito de mi corazón que hay en tu sabrás que me estoy muriendo. Shine bright up all night, we're never slowing down. Fall in love, drunk mistakes, we're bound to hit the ground. Gotta keep this feeling, keep on breathing, even if we're slipping away. So I close my eyes and lose myself now, do it like it's only a day. Ми зайшли в супермаркет, вже не їхній місцевий, а Carrefour Express, щоправда, але ціни там набагато кращі. І ми от вчора купили такий супчик гаспачо, їхній іспанський крем-суп з помідорів, перцю, оливкова олія, туди дається чесничок. Дуже класно. Він зберігається лише в холодильнику. На жаль, ми не можемо його взяти з собою, бо дуже дійсно класно. Я вже аж захотіла вдома приготувати. Цікаво, як він готується. Класний, супер. Муа. І я от взяла нарешті якесь таке пиво смачне з лимончиком, бо я таке дуже люблю. То дійсно хорошеньке таке. У нас парковка до 2-ї години. Зараз перша. Ще годинку ми гуляємо і вирушаємо далі до моря. І знаєте, дуже добре, що ми вчора погуляли ввечері, коли було не так жарко, бо зараз дійсно дуже важко. Знімати було би нереально. А так класно, ми вчора всі гарні місця побачили, хоч і ввечері, вночі, але майже все підсвічується. Дуже класна архітектура, мені подобається. Спекотно і трошки вже ці гарні краєвиди, трошки вже надоїли. Хочеться вже відпочити, знаєте, так полежати знов на морі, щоб стало знов нудно, але так добре. Потрібно відлежатися. Ми приїхали на море собак. Це собачий пляж. Це найкраще, що може бути. Так класно. І трошки він нудистський пляж. Оголюються лише жінки, так що Андрію пощастило також. Так як YouTube не дозволить показати оголених жінок, покажемо хоч собак. Але також голих. Брюнетки, блондинки, маленькі, великі, худенькі, товстенькі. Тут для них прям рай. Wanting for a lifetime, no we ain't stopping for the sunrise, and we don't care about the bad nights. And for a second I can feel like this, Ну і для себе також кілька гарних кадрів зробили. make me feel like this. We got a party for a lifetime, no we ain't stopping for the sunrise, and we don't care about the bad nights. And for a second I can feel like this, make me feel like this. Після неспокійної ночі ми почали цей день з надією на справжній відпочинок. Майже півночі біля нас вештались п'яні компанії, які повертались з пляжної вечірки і продовжували пити на капотах своїх авто прямо на парковці біля нас. За сніданком ми обговорили наш план нарешті заїхати до кемпінгу, прийняти теплий душ, відмитися від цієї пилюки і трохи привести себе до ладу. На жаль, Іспанія не дуже приязна до таких стихійних кемперів, як ми, тому що існують кемпінги, але там пускають лише з такими величезними справжніми кемперами, а в легковій не пускають навіть. Місце коштує 102 євро. Ми проїхали вже кілька місць, на жаль, поки що не знайшли, але тут дуже гарне місце, просто для відпочинку. Ми знаходимося зараз на косі, яка називається, як сказав Андрій, без поняття.
тут заборонено офіційно ночувати, штраф 750 євро. На сьогоднішньому собачому пляжі своєрідно, тому що, як я потім вже сказала, що трошки дивно, коли приходять сюди люди без собаки і ті, що не планують оголюватися. Там прийшов один також чоловік без собаки, і він просто посміхався, дивився на все, і я думала, ну якийсь трошки дивний. І ми такі самі були, ну просто ми гладили собачок, але собачки какають, собачки п'ють ту морську воду, ригають біля нас. Біля нас ходив хлопець, постійно закопував ту риганіну. Ну таке, знаєте, цікаве. Потім десь та собачка покакала, власник відвернувся, не побачив, воно так лишається. Інша людина ставить паличку, що там обходьте. І це ми побачили, і ми знаємо, де обходити. А інші люди, які прийшли, там собі розстріляються. Ну, в общем, цікаво. Це була парковка і пляж прямо біля цементного заводу. І ввечері він так гарно світився, і я кажу, він гарніше виглядає, ніж той замок в Барселоні. У нас не так багато планів лишилось, а до того нам треба десь 3 ночі в Іспанії ночувати. Де це буде, невідомо. You and me, we both live life at full speed. Easy to see when we collide. No one walks away easy. А це ми міряємо глибину, чи проїде наше авто. Це була єдина дорога до гарного місця неподалік, яку затопило. Проходу нема. Але навіть такі моменти додають пригодам цікавішого забарвлення. І ви тільки гляньте, та сама історія. Майже весь день ми провели на цьому пляжі. Взагалі нічого цікавого, лише шум заводу та багато людей. Але з плюсів був душ та туалет. Ми вже шукали наступну локацію десь далі по карті і настільки знудьгувались, що пішли в невеличку посадку неподалік парковки. 10 хвилин пробирань через зарослі і у нас свій власний пляж. Через каміння, яке заходить в море та хащі навколо, ми були там абсолютно самі. Вчорашній пляж був раєм для собак, сьогоднішній для нас. І ми вирішили залишитись тут, поки не набридне. I remember the streetlights on the corner by the park we used to stay and drink past midnight till the sunrise, talking shit, couple kids. We were friends that turned to lovers. Yeah, we fell into each other, but our love burned out like a cigarette. And I'm wishing that I would've said, I hope you're happier now, now that I'm gone, moving on. I know you wish I was burning in hell, and all you want is the memory left. And I still think about you sometimes, when I'm fucked up in the middle of the night. I know you wish I was burning in hell, but I still wish you well. I hope you're happier now. Я знав, що подорож триватиме не менше 2 тижнів, тому розумів, що рано чи пізно доведеться десь постригтись. Але зайти в якусь перукарню було б не так цікаво, як довіритись людині, яка ніколи до цього не тримала машинку в руках. Зробивши всі ранкові справи, ми попрощались з цим чарівним місцем і вирушили в сторону Мадриду.
У нас вже був заброньований готель, але на післязавтра, бо знали, що за день таку відстань не проїдемо. Тому їхали не поспішаючи до місця наступної ночівлі. Краєвиди в центральній Іспанії кардинально відрізняються від прибережних. Такого кольору ґрунту ми ніколи до цього не бачили. І от ми на місці. Це водосховище Аларкон. Тут також неподалік замок 8 століття, і у нас був план і його відвідати. Але з часом трішки не розрахували і вирішили провести спокійний вечір коло води. Цей ранок ми зустріли не самі. До Насті на день народження у гості прийшов маленький кабанчик. До Мадриду нам залишалось їхати менше 2 годин, тому ми могли собі дозволити не поспішати. Їхали по польовим дорогах та зупинялись де хотіли. І по традиції міст паркуємо авто, заселяємось в номер і йдемо куштувати щось нове. На цей раз це був Brutal Bar з цікавим інтер'єром та незвичайною подачею страв та напоїв. Однозначно радимо відвідати, якщо будете у Мадриді. Ну що, ми в Мадриді. У мене сьогодні день народження. Це трішки для мене сумно, саме тому я в чорному. І мені ще й тут підсунули свиню. Не знаю. Ми знаходимося на площі Пуерта-дель-Соль, одна з головних площ Мадрида. Але тут занадто багато людей, я не знаю, звідки вони взялися. Перше враження про Мадрид порівняно з Барселоною, не так гарно ми заїхали, багатоповерхівки, немає це гарних будиночків, але зараз бачимо, що дуже гарно. Я вже бачу дуже гарні будівлі далі, і ми будемо туди йти. Ми планували йти спочатку вліво від нашого готелю, бо там, здається, більше якихось визначних споруд. Але ми пішли вправо, так сталося, і тут не менш гарно, тут дійсно такі будівлі. І от ми дійшли до фонтанчика, і в мене тут навіть також зображений з левами. І розкішна будівля, грандіозна, і палац. Є що дивитися. Young blood made of gold, a mind you can't control. Running wild, can't come down. My head is in the clouds. Gotta keep this feeling, keep on breathing, even if we're slipping away. So I close my eyes and lose myself now. Do it like it's only today. We got a party for a lifetime. No, we ain't stopping for the sunrise. And we don't care about the bad nights. For a second I can feel like this. Make me feel like this. У нас вже є невеличкі висновки щодо Мадриду. Трошки він не душевний. Немає в ньому цієї душі, колориту, от як було в Барселоні. Там це відчувається справжнє життя. А тут якось більш все так
по-європейськи, стандартно, 8 година вечора. Всюди люди, якось не відпочивається. Багато гарних місць зараз відбудовуються саме. І тому от ми навіть не могли знайти кадру, де так от сісти, просто розказати. Сьогодні вже 14-й день нашої подорожі і відверто скажемо, що вже трошечки набридло, втомилися. Якось вже не так все вражає. Особливо після Швейцарії, після Кан, після Барселони. Вже хочеться додому, і завтра в нас, в принципі, почнеться дорога назад. Але ще будуть гарні місця, але вже природні. Де камера, Андрюша? Бо ми їдемо на самокаті, Андрій зложив камеру. Стабілізатор, монітор, все влізло сюди. Да. Я зав'язала собі плаття, щоб було безпечно їхати. Поліція нас об'їжджала. Коротше, прикольно. Вибачте за якість, але ми вже ходити не можемо, і ми приїхали на інший кінець міста, щоб на це все подивитися і не прогавити. Ви чуєте цей звук? Просто в нас така швидкість. Ніби стоїмо. Ми ніби реально стоїмо. Ні, мені кажеться, треба ще підпихатися. Диви швидше. Це, коротше, не знаю, Андрій, кого ми обманюємо. Ти все одно пхаєш мене, самоката і камеру. Дійсно дуже гарно. Вау. Зараз буде це відео на камеру. Я не знаю, ну ми зараз побачимо, дізнаємося рівно за 40 секунд. Ну тут якось таке, і відчувається ця енергетика кучі людей. Оце ми вдало прийшли. Тут люди прийшли заздалегідь, обирали собі місця, а ми потім думаємо, що тут таке дивляться. 3, 2, 1, 0. Як все-таки добре, що ми сюди потрапили саме вночі. Ми не знали, що тут має щось таке подібне відбуватися. Ми думали, площа, будівлі, музеї, все дуже гарно, виглядне місто. А тут зовсім таке, ми отримали такі емоції, враження. І дійсно Мадрид цим дуже додав собі плюсику, скажімо так. Ми мали сюди йти вдень, але Андрій повернув не туди, а виявилось якраз саме туди, куди треба. Ладно, Мадрид класний. Просто вішайте такі гойдалки всюди і все буде добре. Так гарно заколисує, вже просто 12 година ночі, але я вважаю, що ми провели нашу подорож добре. Ми побували і в містах, і в диких місцях, побачили дуже багато гарного. Подорожувати варто, але все треба робити в задоволення. Ми далі йдемо на площу Іспанії, яку ми залишили на кінець. То я йду зараз до тебе, почекай там. Добре, я тебе чекаю. Стільки м'яса класного висить, якби я його їла. Я вже майже рік не їм м'яса. Минулому році вирішила з 1 серпня не їсти м'ясо. І не їм. Нормально. Але рибу, морепродукти їм. Say I'm good
on the target. No, no. Till the battle's won. Ну ось ми наприкінці дня, а точніше на початку нового дня, дісталися на головну площу Мадрида. І вона така маленька, затишна і схожа на Венецію, такими цими арками. Дуже мило. Хочу сказати офіційно, Мадрид – гарне місто, нам сподобалося. Просто ми вже занадто втомлені. Але мені офіційно сьогодні вже 29 і все. Життя починається заново, все добре. Я щаслива, все прекрасно. Муа! Ну що, йдемо грабити монетний двір Іспанії, але нам це не вдасться сьогодні. У нас тут куча блокпостів. Вони зробили висновки і тепер сюди не можна заходити. Так класно побувати в такому місті, реально. Я себе відчуваю Токіо. Як вона їхала на мотоциклі по цих сходах, хто бачив паперовий будинок, то прикольно, звісно, тут побувати. Навіть тако, з цієї сторони, ми знаємо, що це все тут відбувалось, це дуже круто. Майже весь цей день ми провели в дорозі. І погода нам ніби натякала, що рухаємось в сторону Німеччини. Проїхавши пів Іспанії, ми знову потрапляємо до Франції, але вже зі сторони Біскайської затоки. Там і залишились на ночівлю на невеличкій парковці біля дороги, посеред кемперів. Доброго раночку з Біскайської затоки. Ми сьогодні спали на паркінгу для трейлерів. Одні кемпери біля нас стояли і наша маленька затисалася. Біля нас грали гольф і ходили ослики. А зараз приїхали до самої затоки. Тут пляж і дуже багато серферів. Такі величезні хвилі, що нереально зайти, я так і не зайшла. Тільки по пояс мене водичка омила і все. Я не ризикнула далі, бо я маленька дівчинка, мене зараз як лупне об той берег, та й все, та й не буде більше відео. Або Насті. Відео буде. Мене теж пару разів перекинуло, я залазив, покупався. Ми вже проїхали 3700 кілометрів, починаючи з Дюссельдорфу і до зараз. Нам залишилось ще 1300, здається. Ми повертаємося вже додому, трошки сумно, але зараз вже, коли ми заїжджаємо отак на море, ще кудись в гарні місця, то це ще такий, як ніби подаруночок, бо ніби ми ж їдемо вже додому. І так приємно, що собі отак на моречку, класно. Been on the streets a few months. I'm trying to pick myself up. I may be living alone, but I still believe in love. And although my flaws had dragged me down on the coldest night, I'm still kicking around. Then I saw you back before my time was shortened. No, throughout my life you've called me a renegade. Oh, throughout my loves you said we could start again, but I'm a renegade of your love. But I'm a renegade of your love. Мабуть, найцікавіше місце нас чекало попереду. Воно вже у мене було відмічено кілька років у Google картах, але ніяк ми не могли туди доїхати.
Безкоштовна дорога вела нас туди через прекрасні села, в кожному з яких хотілося зупинитись, щоб зняти архітектуру. Це якась мрія кота. Як багато людей. Це нащо вони туди залізли? Щось трошки тяжко. Пройшли 100 метрів. Та тут 100 метрів достатньо вже, щоб бачити масштабність цього всього, що ліс під нами. Ми вище, ніж ліс. Отой. Цей не знімай той, що вище нас. Дякую, Кейс, що завіз мене. Я хотіла багато пісочку, да. Але я трошки інше мала на увазі. Там наложиш музичку, що ми такі гарні йдемо. А тут звук Хе-хе-хе. I live my life on the run. I say I'm not giving up. I may be living alone, but I still believe in love. In a similar way, I feel I'm losing my conscience. Traveling for days without my knowledge of provenance. Dune of Pilat – офіційна назва найвищої у Європі піщаної дюни, з висотою у майже 110 метрів над рівнем моря. Щорічно це місце відвідує понад 2 мільйони туристів. Тут насправді вже дуже холодно. Хто би міг подумати, піднімались вверх, так жарко. Піднялись наверх, тут вітер, і я ще думаю, що це люди сидять в фуртках. Цієї ночі ми взагалі не мали плану, де будемо ночувати, тому просто їхали вперед з надією, що щось трапиться підходяще. Доброго ранку. Ми сьогодні проснулися двічі. Вперше від дощу. Це було класно. Це було приємно, це було свіжо. А оці люди, які ходять зараз, вони приїхали і почали косити траву. Французи такі швидкі, я вам скажу. Там покосили, там бігом зрізали гілки, все позбирали. Активні такі люди. Дуже добре, що якраз вони перестали косити, і ми почали записувати це відео. Але ми класно виспалися. Каже, так приємно, прохолодно. Там озеро. Вони ставлять, ці люди, нові значки. Трошки тут розчищають. Зрізають гілки, зрізають травичку. Так свіжо, тут дуже пахне травичкою, зараз буде ще більше пахнути, бо її ще покосили трошки. І будемо далі кудись їхати. За день до Дюссельдорфу доїхати можна було б, але ми не поспішали, бо хотіли ще трішки насолодитись Францією. І бонусом для нас на зворотньому шляху стали олені, яких ми випадково помітили посеред поля. Останню ніч цієї подорожі ми провели в чудовому тихому місці біля озера з прекрасним заходом сонця, хоча і поруч була атомна електростанція. Ми вже в Бельгії, тут все зелене. Ніби не було спеки, нічого. І тут так холодно і вітряно. Зараз поїмо тут ще в такому гарному місці, полюбуємося і будемо вже їхати. Нам залишається там 2,5 години їхати додому. Подорож була дуже насичена, дуже цікава і дуже довга. І вже навіть стільки подій було, якихось вражень, що все наплуталось. Але дуже добре, що знімали відео, так що будемо самі його робити і згадувати.
Дякуємо, що були з нами в цю подорож. Підписуйтесь на наш канал або не підписуйтесь, якщо не хочете. Це ваше життя і ваше рішення. Пока! Цьомики-бомики!